В ООН 71 країна проголосувала за нову резолюцію по Криму. На засіданні 3-го комітету Генеральної асамблеї ООН 14 листопада країни-делегати узгодили оновлений проект резолюції з прав людини щодо окупованого Росією Криму. Про це повідомила прес-служба місії України в ООН. 71 країна-член ООН виступила за прийняття резолюції, 25 проти і 77 утрималися. Проти виступили Білорусь, Венесуела, Південна Корея та інші країни. Президент України Петро Порошенко подякував співавторів рішення та іншим союзникам за потужний сигнал російській окупаційній владі щодо міжнародної єдності і солідарності в питанні деокупації Криму. За словами міністра закордонних справ України Павла Клімкіна, резолюція щодо Криму стала сильнішою. Однією з головних вимог цієї резолюції була вимога до Росії виконати тимчасові заходи наказу Міжнародного суду ООН про скасування заборони меджлісу кримсько-татарського народу. Її співавторами стали 40 країн. У жовтні українська делегація внесла на розгляд цей документ. Третій комітет Генасамблеї ООН спеціалізується на соціальних, гуманітарних і культурних питаннях. За матеріалами сайту news.com.